40 тисяч доларів громадянка України хотіла вивезти з України до Румунії через українсько-румунський кордон. Ну і, звичайно ж, їй не вдалося це зробити, тому що митники, побачивши, що жінка нервує, почали ретельно оглядати її автомобіль, а згодом і неї. І вони виявили, що в жінки обмотаний живіт був в папір і поліетилен, де знаходилися 40 тисяч доларів. Нагадую, друзі, що легально, без декларування, можна вивозити за кордон не більше 10 тисяч євро на одну особу. Все, що вище, потрібно декларувати. Дана жінка прямувала через зелений коридор, тобто фактично в неї повинно було бути все в порядку. Але, як виявилося, це все далеко не так. Тому, друзі, застерігаю вас, пам'ятайте, що якщо ви рухаєтеся наземним транспортом, то ви можете перевозити суму, якщо ви їдете з України за кордон, не більшу в еквіваленті 10 тисяч євро. Тобто гроші можуть бути як в гривнях, так і в доларах, так і в іншій валюті. Звичайно ж, на джерело інформації я залишу посилання в описі до цього відео. Також хочу вам наголосити, що якщо ви перетинаєте польський кордон, то ви можете безкоштовно задекларувати ваші гроші, і пізніше, коли ви сюди вже приїдете до Польщі, ви зможете за ці гроші купити будинок, автомобіль або ж щось дорожче. Ну і, звичайно ж, зі сторони ужентоскарбового, тобто податкової, до вас питань не буде. Інакше кажучи, якщо ці гроші будуть не задекларовані, то ви можете отримати проблеми і просто ваші гроші заморозяться, або ж ви нічого не зможете за них купити, або ж податково буде вас перевіряти і питатися походження ваших коштів. Ну і, звичайно ж, друзі, для того, щоб не пропускати наступні новини та зміни, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями. Ну і на сьогодні у мене все. Пишіть свою думку, чи жінка поступила правильно, чи ні. Ну і побачимося вже в наступному випуску.